Вже майже 25 років Харківський національний університет внутрішніх справ здійснює моніторинг розповсюдження хімічних та нехімічних форм наркотичної залежності серед молоді міста. І щороку ми спостерігаємо, як змінюється структура споживання наркотиків, алкоголю, тютюну серед харківської молоді, учнівської. Наразі чверть молоді харківської має досвід споживання наркотиків біля 2-3% регулярного споживання наркотиків. Біля 80% споживає алкоголь. У цьому році вчені розпочали українсько-американське дослідження. Воно передбачає вивчення змін здоров'я та поведінки однієї тієї ж людини протягом тривалого періоду часу. Це корисність нашої, я вже маю на увазі клінічної, психіатричної, наркологічної точки зору цього проєкту, якому ми зараз обговорюємо, який започаткували, полягає саме в тому, щоб знайти ті ключові моменти, ті тригери, які запускають, як кажуть психіатри, адиктивну поведінку, тобто залежнісну поведінку. Фахівці наголошують, спонукати молодь до рішення спробувати наркотики можуть як проблеми із зовнішнього оточення, так і з родини. Однією із найважливіших середовищних обставин, яка спонукає молоду людину до вживання наркотиків, це те, що він відчуває себе сиротою при живих батьках. Він, для нього авторитетом перестають бути батько чи мати, для нього авторитетом стає випадкова особа на вулиці. Спеціалісти радять батькам більше часу проводити з дітьми та мати довірливі стосунки, разом трудитися, відпочивати та розмовляти на різні теми. Ольга Куріленко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».